Міністерство оборони Великої Британії попередило, що російські шпигуни можуть використовувати безпілотники для стеження за британськими військовими базами, де нині проходять підготовку українські солдати. В інструкції, поширеній серед британських військових, вказано, що російські спецслужби виявили значний інтерес до операції Інтерфлекс. У межах якої Лондон спільно із союзниками забезпечує підготовку солдатів з України. Ну і серед іншого, Росія може використовувати дрони для стеження за військовими базами в Британії. Ну а також шукає військових інструкторів в інтернеті або в реальному житті, та навіть намагається отримати від них інформацію. Ну і зрештою, застереження британської армії е, перегукується з методами російського шпигунства в інших країнах Європи. Тож, повертаючись до навчань, які сьогодні розпочинає НАТО, тут ще варто додати, що це дуже актуальні навчання, мені здається, зараз, особливо на тлі усіх тих заяв, ну і особливо нових ядерних погроз Росії. Тому що я нагадаю, що 25 вересня, під час постійного засідання Ради безпеки щодо ядерного стримування кривавий очільник Кремля оголосив нові принципи застосування ядерної зброї. Зокрема, ми пам'ятаємо, що Путін заявив. Змінивши ядерну доктрину, що тепер Російська Федерація може навіть застосовувати ядерну зброю у разі агресії проти Росії чи Білорусі, В свою чергу речник Кремля Дмитро Пісков на наступний день, 26 вересня, заявив, що озвучені путіним зміни до ядерної доктрини потрібно вважати певним сигналом недружнім країнам. До речі, на це одразу відреагував держсекретар США Антоні Блінкен. Він розкритикував ось ці попередження Путіна про можливе застосування ядерної зброї, назвавши його безвідповідальним. Ну а тим часом міністри закордонних справ країн ЄС таки погодили запровадження нових санкцій проти Ірану, а все через постачання балістичних ракет Росії. Ці санкції спрямовані на компанії, установи. Та й на осіб, які займаються виробництвом і постачанням цієї зброї. Про це заявили дипломати ЄС після відповідного рішення міністрів закордонних справ у Люксембурзі. Таке повідомлення оприлюднили сьогодні на сайті Європейської ради. Далі пряма мова. Рада ЄС сьогодні ухвалила обмежувальні заходи проти семи осіб та семи установ після поставок Іраном ракет та дронів для Росії. Це рішення було прийнято після зауваження від Європейської Ради у березні 2024 року. Що у випадку, якщо Іран передаватиме балістичні ракети та відповідні технології до Росії для їх використання проти України, ЄС буде готовим до швидкої відповіді, включаючи запровадження нових та суттєвих обмежувальних заходів.